8 січня. Сьогодні неділя по Роздві, і сьогодні згадуємо пам'ять святих і праведних Йосифа, обручника, Давида, царя Іякова по плоті, брата Господнього. А також сьогодні свято Собор Пресвятої Богородиці. Свята Церква закликає нас сьогодні віддати честь і поклін пренепорочній Пресвятій Діві Марії, Матері Христа Спасителя. Не людським язиком оспівувати її славу, не людському перу описати її силу, її могутність. Там, в убогому вертепі, перед нею святе дитя, а вона, його матір, матір самого Бога, вона повиває святе дитя пеленами і кладе на сіні. О, Марія, каже святий Вернард, поклади святе дитя у ясла, повий його пеленами. Пелени мого Спасителя мені цінніші, як усяка суєта, а ті ясла мені дорожчі, як золотом і бісером прикрашений царський престол. Сьогодні Свята Церква в особливий спосіб вшановує пам'ять утечі Пресвятої Богородиці з дитям Ісусом і зі святим Йосифом до Єгипту. Як же вони вирушали в дорогу, ангел Господній з'явився у вісні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерти Ірода, щоб збулось сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Згадаймо, що святий Йосиф був чоловіком Пречистої Діви та опікуном Ісуса Христа. На нього сплела отцівська влада над Богочоловіком, бо як чоловік Христос Спаситель нічим не хотів відрізнятися від інших людей, нічим, окрім святости. Він корився владі матері та опікуна, якого за прийнятним звичаєм назвав батьком. А якщо Господь Бог прикрасив і збагатив усякими чеснотами ту, яка мала бути і була матір'ю його сина, то, звісно, і опікуна для нього вибрав мужа найгіднішого і подав йому доброту і усяку чесноту, що відповідала тій великій гідності. Дорогі в Христі, брати та сестри, вдивляючись у постать Пресвятої родини, помолімося сьогодні в особливий спосіб за наші родини, щоб наші сім'ї, родини були святими родинами.